Так, вітаю вас, друзі. Знайшов трошки часу, виїхав в рандомну місцевість. Кожен раз стараюсь обирати якусь іншу місцевість, з огляду безпеки та й взагалі. Літати в одному і тому місці, воно не прикольно. Ну і як обіцяв, розповім вам трошки про свої мініки. Значить, мінік номер 1. Рама у нього була кимось колись куплена 3,5 дюйма. Бачите, він невеличкий відносно долоні. Рама не вся використовується, в даному випадку тільки одна пластина. Тобто ж самого корпусу, автобусу, так, чи як його там називають, немає. Все прикріплено по суті стяжками, тому що мінімалістично. Єдине, що просто домоделював таке кріплення до камери DJI юніта. Все інше було просто, знаєте, як крутиться, так крутиться, як вертиться, так вертиться. Двигуни з DJI Avata 2, але були втрачені пропелери. Пропелери вже були адаптовані з покупних, як бачите, дронів. Для того, щоб можна було використовувати на аватовських двигунах. Більше тут особо-то нічого і казати. Стек у нього з ВТ-40. Якраз з трофейного алюмінієвого дрона, так, з кацапського. І у мене ще другий є. Значить, у другого рама, забув фірму, називається якось GERPC, чи не пам'ятаю. Це був куплений дрон на двигунах, а я вже і забув, які двигуни у нього. Двигуни у нього 1507 3200 КВ. На жаль, таких двигунів більше в Україні я не зміг знайти. Мені дуже вони подобаються тим, що вони крутяться на одну гайку М5. Це дуже зручно, при тому, що в мене величезна кількість пропів саме на ці двигуни. І воно, повірте, набагато простіше замінювати пропи, ніж ось тут. Теж домоделював кріплення. Це не перший варіант, не перша ревізія, але все одно кожен раз щось забуваю чи не розраховую. І звісно, без стяжок тут нікуди. Вже не раз воно розбивалось і не раз лопалось, тому що десь щось я не врахував. Значить, польотний контролер вже не рідний. Тут стоїть теж з трофейного алюмінієвого типу ВТ-40. Все по-простому. Нема нічого такого супер, такого неординарного. Значить, тут стоять самі дешеві, самі прості 915 МГц RX, DJI 3 юніт, трофейний польотний контролер з стеком, з драйверами моторів. Все інше, воно якось було, колись куплено. І, по суті, особих грошей в ці дрони ніколи не вкладав. Літають вони по-різному, абсолютно по-різному. Мотори, звісно, теж різні, пропи різні. І, звісно, що відчувається все геть по-різному. Спробую зараз трошечки політати і показати. Тут краса неймовірна. Перед тим, як буду літати, хочу трошки продемонструвати, що ж я з собою взяв, взагалі, як я виїхав на місце. По-перше, це складний стілець. Приїхав я на електромопеді, на електробайку. І, значить, по-перше, я вигрузив цілу купу з собою батарейок, так, акумуляторів для польотів. У мене DJI 3 окуляри з вже своїм власним живленням, бо рідний блочок вже давно помер. Значить, 2 дрона, апаратура керування. І мій саквояж, якраз кейс від матраса 4. Тут я маю з собою додаткову батарейку, яку я використовую для зарядки тих батарейок, бо з собою взяв зарядний пристрій. Це дуже зручно, до речі. Так, тут у мене є кейс з першим необхідним. Тут у мене пропи, карти пам'яті, якісь викрутки, всяка єрунда. І далі з собою мінімальний набір гвинтів, всяких стоячок. Є електровикрутка з бітами, зрозуміло. Є тестер батарейок. Невеличкий аналоговий, забув його викласти, моніторчик. І зрозуміло, тут у мене з собою стяжки, надувні кульки. Це ми літали, лопали.
Ну і різні там переходники, поніжайки, антени, теж пропи, клей, як же без нього. Далі у мене з собою ізолента ось така чарівна, красива. Ну і всяка дрібнота. Все, що по суті могло мені згодитись саме виключно для цих дрончиків. Ну що, давайте політаємо трохи.